Ми отримали дієву підтримку наших західних партнерів, і що ми за 3 роки війни змогли створити боєздатну армію, яка стала регіональним фактором геополітики. І це факт. І дивно чути від всепропальщиків, що все пропало, армії немає. Не брешіть собі і людям. Армія є, і вона нас буде захищати. І дивно чути це з уст людей, які 3 роки робили все можливе і неможливе, щоб зірвати фінансування цієї армії, щоб знищити цю армію. Завдяки росту економіки на наступний рік ми зможемо збільшити фінансування наших Збройних сил, вдумайтесь, на 35%. Саме тому я прошу керівництво Верховної Ради, спікера, такі законопроекти, як 2133А, це відповідальність за вчинені правопорушення у сфері інформаційної безпеки та боротьби з кіберзлочинністю, 2126А, закон України про засади кібербезпеки України,